Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 грудня. Сьогодні у випуску. Вставати з диванів та створювати ОСББ, закликає сумчан міський голова. Допомагати просто. Представники Приватбанку передали Кролевецькій ЦРЛ медичне обладнання. Не тільки пейзажі. У Сумах – вернісаж харківського художника Євгена Сигала. Вставати з диванів та створювати ОСББ, закликає сумчан міський голова. На його переконання, лише активність містян дозволить швидко та якісно вирішити проблеми житлового фонду Сум. Яких результатів можна досягти спільними зусиллями влади та мешканців? Олександр Лисенко особисто продемонстрував на прикладі тих будинків, де вже працюють об'єднання співвласників. Діряві дахи, іржаві труби, холодні під'їзди – проблеми добре знайомі мешканцям багатоповерхівок обласного центру. Щоб забути про цей головний біль вже зараз, керівництво міста закликає сумчан створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Якщо ви хочете швидше зробити ремонт своєму будинку, більш якісніше, швидше, і не тільки швидше, а прямо зараз розпочати вже, то сьогодні приймаєте рішення про те, що ви створюєте ОСББ, берете управління своїм будинком, контролюєте роботи, і ми готові сьогодні долучатися до цього процесу і виділяти кошти. А коли ви зараз почуєте цифри, скільки ми на це виділяємо і як ми це робимо, я думаю, що кожен злізе зі свого дивана і стане активним мешканцем свого багатоквартирного будинку. Стати активними восени минулого року вирішили мешканці п'ятиповерхівки номер 34 на вулиці Миру. З того часу за 300 тисяч гривень з міського бюджету відремонтовано дах, встановлено нові водостоки та труби холодного водопостачання. А завдяки міській програмі співфінансування стало тепліше в під'їздах. Загальна ціна питання – 240 тисяч. Замінені вікна та двері в під'їздах на пластикові, енергоефективні. Тобто зараз, якщо зрівнювати з буквально тиждень тому, в під'їздах у нас тепло. Дійсно заходиш, у нас десь тепло, тому що такі вікна, як у нас стоять, не у кожного вдома такі є. Нині тривають роботи зі встановлення в будинку індивідуального теплового пункту. Також в рамках проєкту співфінансування, загальна вартість якого 180 тисяч гривень. Але і на цьому зміни на краще не завершуються. Якщо ви бачите, це будинок старий, 60-го року, в якому живуть всі бабушки, ті ж самі субсидіанти, ті ж самі пенсіонери, але завдяки загальних зусиль співвласників, влади, держави, на сьогоднішній день ми, скажімо так, вже люди на наступний рік збираються робити утеплення. Великий досвід самоорганізації мають мешканці будинку номер 25/2 на вулиці Прокоф'єва. 17 років тому створили одне з перших ОСББ в області. У 2015-му ризикнули взяти кредит на оновлення мережі водопостачання та утеплення труб. Результатом залишилися задоволені. Наступний кредит взяли на нові вікна та світильники. Нещодавно вирішили скористатися міською програмою співфінансування, щоб встановити сучасний індивідуальний теплопункт. У нас було три теплових пункти, ми вирішили вирішити із трьох зробити один і встановити там ІТП. Зробили проєкт, дали заявочку в міську раду, міська рада відгукнулася на наше прохання, виділили нам 479 500 гривень, це 70% кошти міської ради, а 30% – це кошти теж мешканців. Ми взяли кредит в банки і ще третій уже. От. І цей третій кредит ми взяли, і теж нам пішло відшкодування на труби, на це все 50%, навіть там трошки більше, ніж 50%. Мешканці будинку правильно визначили пріоритети, переконаний міський голова. Теплопункт, який вже працює, називає серцем будинку. Такого типу він перший в усій області, тому що він з електронним регулюванням уже. Я думаю, що оце майбутнє кожного будинку. Я думаю, всі повинні зрозуміти, що ми до цього рухаємось. І рухаємося разом з міською радою. Цього року на капітальний ремонт житлового фонду в обласному центрі витрачено близько 43 мільйонів гривень. Найбільше оновлень у 65 будинках, де створені ОСББ. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Одній з найперших об'єднаних громад Сумського району виповнився рік.
За цей час у Хотінській ОТГ відремонтували дорогу, зробили капітальний ремонт клубів, а в школах замінили двері та вікна на енергозберігаючі. До нового року планують завершити будівництво центральної медичної амбулаторії в Хотіні. Про перші успішні кроки і проблеми, з якими зіткнулися за рік існування, дивіться у сюжеті. Наприкінці 2016 року Хотінська селищна рада об'єдналася з Кіндратівською та Олексіївською сільськими радами. Тепер це п'ятитисячна громада з центром у Хотіні. На території працює 5 сільськогосподарських підприємств, що справно сплачують податки громаді, а це 15 мільйонів на рік. В цілому у бюджет ОТГ близько 40 мільйонів гривень. Розвиток території новообраний її очільник Микола Торяник почав з віддалених сіл. За півмільйона гривень капітально відремонтували Олексіївський сільський будинок культури, який не працював близько 7 років. Фактично зроблено було все, починаючи з опалення і ремонту внутрі, і часткове перекриття криші, і козирьок оце робили. Олексіївська сільська школа, в ній навчається 60 учнів. Сюди за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури та за власні кошти придбали шкільний автобус і паливно-мастильні матеріали. Відремонтували дах, замінили двері та вікна. Закупили мультимедійне обладнання, 3 комп'ютери і канцтовари. Відчули ми дуже фінансову підтримку в цьому році. Крім того, що це капітальні вкладення, засобами забезпечені, канцтоварами забезпечені. За попередні роки, це найбільше вкладення фінансове було. Загалом на заміну дверей та вікон кожна школа об'єднаної громади отримала по 300 тисяч гривень. Стільки ж і навчальний заклад села Степне, де навчається лише 6 дітей. Найбільша ж проблема українських сіл – бездоріжжя. Цьогоріч в ОТГ вдалося частково відремонтувати дорогу Суми-Олексіївка-Писарівка, Хотінь-Кіндратівка та Степне. І це лише початок, бо в громаді планують розвивати власне комунальне підприємство, яке займатиметься ремонтом доріг. Вони сформували своє комунальне підприємство, яке займається вже ремонтом доріг внутрі громади. А найголовніше, що приємне, що вони врахують всю територію. Вони не почали з центру, хоч сам Ніколай Іванович Таряник, він живе в Хотіні, але ж він почав всі ці роботи не з Хотіні, а з Олексіївки, Кондратівки. У самому центрі громади Хотіні до нового року планують завершити будівництво центральної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вже освоїли більше мільйона державної субвенції на капітальні видатки. Чекають на 630 тисяч гривень, щоб відремонтувати і це занедбане приміщення, де облаштують стаціонар. У планах взяти на роботу 17 медпрацівників. Попри те, що ремонти йдуть повним ходом, у стоматологічному кабінеті вже приймають пацієнтів. З допомогою депутата Верховної Ради Сугоняки Олександра Лінича, з яким ми тісно співпрацюємо, ми домовились про ту субвенцію, нам її виділи з держави, і ми сьогодні ведемо цей ремонт. Якщо б не було такої об'єднаної громади, ні Хотінь би, ні Олексіївка, і в нас ще ведуться роботи сьогодні в Кіндратівці, в будинку культури, закінчуємо до Дня села, до 19-го, колосальні роботи, ми б самі окремі громади не підняли. Хотінська громада має стати прикладом для інших ОТГ області. Таке завдання ставить перед собою керівництво Сумського району. Моє завдання – підтримувати таких керівників, де можна підставляти плечі, тому що перші кроки дуже важкі, дуже багато помилок. І зараз, подивіться, я вважаю, на рівні держави допущено дві грубіші помилки. Перше, спочатку треба було зробити закони і прописати повноваженням громади, а потім їх створювати. У нас це навпаки. І друге, ми повинні були гнатись не за кількістю громад в районі чи в області, а потрібно розуміти, при якій чисельності мінімальній громада спроможна. Наше бачення зараз ось показало 10-15 тисяч. Щоб стати справді спроможною громадою, п'ятитисячна Хотінська ОТГ планує укрупнюватись. Серед проблем називають нестачу кваліфікованих кадрів в освітній і медичній галузях. Потрібні фахівці, які б допомогли залучити кошти міжнародних грантових проєктів. Треба говорити про залучення фахівців із знанням англійської мови обов'язково.
Думайте, і це якби да, для того, щоб люди вам потрібно буде спілкування. Сьогодні, завтра буде прийнято закон про передачу земель за межами населених пунктів, будуть передані вам повноваження. Тобто вже питання залучення інвестицій, в тому числі іноземних, буде виключно ваші прерогативи. У Хотінській ОТГ вже озвучили плани на наступний рік. Додатково встановити сміттєві баки та придбати спеціальну машину для вивезення твердих побутових відходів, зробити вуличне освітлення на сонячних батареях та розвивати соціальну інфраструктуру села, спортивні, освітньо-культурні і медичні заклади. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Масовий виїзд української молоді за кордон, нестача спеціалістів в Україні та зубожіння суспільства. Про причини трудової міграції та її наслідки ми запитали у сумчан. Майже всі опитані молоді люди планують виїхати. Подробиці у сюжеті. Влада – молода мама. Разом з чоловіком мають намір виїхати за кордон. Я не бачу майбутнього для своєї дитини в нашій країні, так як, ну… Освіта у нас, я вважаю, на низькому рівні, медицина також, хочеться кращого чогось. І так думає більшість молодих сумчан, бо знайти роботу із достойною зарплатнею тут просто не можуть. Половина уїхала моїх знайомих туди за границю тим, що там більше грошей платять за їхню роботу і все. У мене, наприклад, син в Польщі вже цілий рік. Я не хочу, щоб він туди їхав на заробітки. Хочу, щоб у нас, в Україні, діти заробляли гроші, були робочі місця, все як треба. Тут вона не нужна нікому. Молодь учиться. У мене внучка два вищих образування і уїхала з Сум. Ну, вона, правда, в Україні, але вона з Сум уїхала. Тому що тут вона не нужна. Основними причинами трудової міграції сумчани називають низький рівень життя, економічну кризу та війну на Сході. Політична ситуація нестабільна. Коррупция и тому подобное. Каждый день новости одни негативные. Ну и, конечно, заработная плата низкая. Вот и все причины. Ни для кого не є секретом, що наше суспільство бідне і країна бідна, а всі завжди шукають своє місце під сонцем. Тому ця тенденція в останні роки дуже поширена. Правительство наше, то що наше. Що наші діти виїжджають з країни, вони їдуть, ви ж самі розумієте, не від хорошої житті. Наслідки відтоку молоді ми відчуємо на собі вже незабаром, говорять люди. Адже зменшення працюючого населення неодмінно призводить до стрімкого падіння економіки, дефіциту в бюджетах міста і України та пенсійному фонді. Ми не в змозі будемо репродукувати наступні покоління, все інтелектуали і взагалі суспільство прийде. Уже зараз тенденція старіння, хоч вона і в глобальному аспекті спостерігається, але така тенденція, я не пам'ятаю, десь читав, по-моєму, за перші 3 чи 4 місяці цього року Україна втратила 185 тисяч населення. Китайці приїдуть, будуть китайці у нас працювати. За підрахунками експертів, населення України у квітні 2017-го становило не 42 і навіть не 38, а 30 мільйонів осіб. А понад 80% українцям за рівнем своїх доходів опинилися за межею бідності. Тож чинній владі варто переглянути стиль управління країною та, головне, вживати рішучих дій слід негайно, говорить депутат Сумської обласної ради Олександр Стрельченко. Опозиційний блок уже 4 роки видвигає основні требування для нашої влади, це в першу чергу остановити війну. Тільки мир може стати основою для розвитку економіки, ведь в воюючу країну ніколи не зайде інвестор. Во-вторых, утвердити, проголосувати адекватні закони для малого і середнього бізнесу, встановити налогові канікули, іскорінити корупцію во всіх ветвях влади. І потрібно, звісно, виділяти як можна більше грошей на образування, на медицину. Ну, а також пропонувати перше робоче місце випускникам наших вузів, підтримувати наших аграріїв, піднімати фермерське господарство, так як Україна завжди була індустріальною аграрною країною. Опозиціонери вже розробили та зареєстрували у Верховній Раді відповідні законопроекти для змін в економіці, фінансовій та соціальній політиці. Долучитися до їх підтримки, аби покращити життя в державі та припинити масову трудову міграцію українців за кордон, закликають і інших політиків. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ.
Допомагати просто, стверджують представники Приватбанку. Як доказ, вже вдруге цьогоріч вручили обладнання медичним закладам Сумщини. Електрокардіограф та два концентратори кисню для Кролевецької районної лікарні придбали завдяки клієнтам та працівникам Приватбанку з усієї України, що через банкомати, термінали та систему інтернет-банкінгу «Приват-24» жертвували кошти на благодійність і добрі справи. Біля кабінету функціональної діагностики в Кролевецькій райлікарні черга, та просувається вона швидко, а пацієнти жваво обговорюють можливості нового кардіографа. Добре, що все одно, як сказати, ніякої не суєти, нічого не те саме, да, і швидко, так. Да. Електрокардіограма – найпоширеніший вид обстежень. Тут таких проводять до 60 на день. Це, мабуть, одне з таких досліджень, яке, ну, мабуть, найчастіше використовується, і це повинна бути і динаміка, і це екстрена діагностика. Знаємо, вже бувають різні екстрені випадки, в тому числі це рання діагностика інфаркту міокарда. Чим раніше ми виявляємо, тим кращі наслідки, тим краще людина виходить з цього тяжкого стану. Останнім часом, говорять лікарі, працювали на запозиченому кардіографі, бо власний вийшов з ладу, тому дуже радіють подарунку від благодійного фонду Приватбанку. Міні-комп'ютер, нам дуже сподобався він, сенсорні кнопки. І ритмограму робить одразу, і розшифровку, і частоту, одразу всі дані видає. Кардіограф компактний, може працювати в автономному режимі до 1,5 години, тому використовується як і переносний. Та головне, сам процес дослідження тепер проходить дуже швидко, тоді як раніше на нього витрачали щонайменше 15 хвилин. Завдяки нашим клієнтам лікарня району Кролевці отримала кардіограф, і у них з'явилася нова можливість обслуговувати клієнтів ще швидше. Тобто ось власний мій аналіз кардіограма – це одна хвилина. Одна хвилина, і в мене вже готовий результат. На медичне обладнання для Кролевця з фонду «Допомагати просто» виділили 80 тисяч гривень. Оснащення Кролевецької лікарні поповнилося ще й двома кисневими концентраторами. Без кислорода, когда человек больной страдает, ну, скажем так, дыхательная система, заболевания легких, респираторные, любые заболевания, необходима инсуфляция кислорода. Они сегодня должны быть в всех отделениях. К тому же, сегодня централизованного постачания кисню как такового немає. Балонный кисень, мы понимаем, доставка, это очень дороговартий стоит, очень еще и небезопасно, так скажем. Тому кисневые концентраторы – это самый гарний выход из данного положения. Це забезпечує саме надання тієї допомоги, яка потребує оксигенотерапії. Фонд «Допомагати просто» існує з 2011 року. Завдяки його роботі цьогоріч клієнти та працівники Приватбанку зібрали 27 мільйонів гривень. 27 мільйонів, із яких 16,5 мільйонів було направлено на програму «Зарази життя». Це програма для онкохворих дітей, вона існує вже давно. І 8,5 мільйонів. Було використано на обладнання для медичних закладів. По Сумщині цифра, яку ми у цьому році опанували по виділенню обладнання, це близько 800 тисяч. Це все робиться завдяки нашим клієнтам. Банк дуже великий, банк потужний. Ми обслуговуємо різними сервісами наших клієнтів, такими як «Приват-24», термінали самообслуговування, банкомати. Всі вони дають вам можливість відрахувати якусь певну копійку на благодійний фонд «Допомагати просто». Завдяки такій допомозі у дитячому будинку в Сумах замінили душову кімнату, закупили будівельні матеріали для ремонту, придбали взуття та одяг. Фонд закупив гематологічні біохімічні аналізатори для 10 обласних дитячих лікарень України. Серед них і Сумська обласна дитяча лікарня. Дякують фонду і за обладнання для Кролевця. Хочу висловити слова вдячності всім небайдужим громадянам, які через фонд, завдяки тій акції, яку проводить Приватбанк, ми змогли сьогодні придбати обладнання кардіограф для нашої Кролевецької районної центральної районної лікарні. Індивідуальна допомога, допомога армії та пораненим в АТО, допомога на екстрені події, програма для онкохворих дітей чи закупівля обладнання для лікарень. Кому спрямувати благодійний платіж, клієнт вирішує особисто, тим самим доводячи просту істину. Допомагати – це просто. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ.
В управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області попереджають про ускладнення на Сумщині погодних умов. За прогнозами Сумського центру з гідрометеорології, вночі 13 грудня по місту Суми та по області очікується туман з видимістю 200-500 метрів. У північній половині області налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Рятувальники застерігають – будьте обережні, особливо під час керування автомобілем і перебування на вулиці. Два загоряння авто за одну ніч. У Сумах співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій двічі виїздили на ліквідацію пожеж автомобілів. Перший виклик надійшов близько другої ночі. На вулиці Миру спалахнув ВАЗ-2107, а полум'я перекинулось на впритул припаркований мікроавтобус «Фіат». За 6 хвилин після виклику на місце події прибуло 2 одиниці техніки та 5 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Завдяки оперативній роботі вогнеборців вдалося запобігти вибуху газового балону, що знаходився у багажнику ВАЗ. За півгодини пожежу локалізували, а о 2:47 ліквідували. Вогнем знищений салон автомобіля ВАЗ, пошкоджена права бокова частина кузова і фара мікроавтобуса «Фіат». Майже в цей же час на службу екстреного виклику 101 надійшла інформація про загоряння автомобіля «Фольксваген» на вулиці Харківській. Співробітникам 2-ї державної пожежно-рятувальної частини вдалося локалізувати пожежу та не допустити перекидання вогню на поруч розташовані транспортні засоби. О 2:45 пожежу ліквідували. Вогнем знищений задній бампер легковика. Кубок аграріїв розіграли студенти Сумського національного аграрного університету. Влаштувала змагання громадська організація «Сумщина разом» під егідою Аграрної партії України. За престижний трофей і нагороди турніру змагалися команди 4 гуртожитків вишу. Хто здобув перемогу – дивіться далі. Аграрії єднають країну. У футболках із такими написами виходять на футзальне поле фіналісти Кубку аграріїв. У заключному матчі готові помірятися силами команда 4-го гуртожитку «Легіон» та «Орео» з першого. Останні ринулись в атаку з перших секунд гри. Впродовж 15 хвилин першого тайму вболівальникам щастить побачити 6 забитих м'ячів. 4 з них на свій рахунок записують іноземні студенти. Другий тайм хоч і не приніс більше голів, проте захоплюючих та інтригуючих митей було хоч відбавляй. Запекла боротьба точиться буквально на кожному клаптику поля. Игра понравилась, конечно, но хотелось большего, ну, так как ребята очень эмоционально пытались взять игру. Я думаю, это плюс большой, потому как ну, люди сидят в общежитии, что им делать? Они там, ну, лучше прийти, сколько много сегодня людей поддерживало, то есть это хорошо. Прям взрывные эмоции, я, якби побольше таких турнирів проводили, дуже хороші турніри. Я перший курс тут учуся і ну, мені подобається. По завершенню гри – урочиста церемонія нагородження, пам'ятні призи, кубок, м'ячі, торти – все це учасникам турніру забезпечила аграрна партія. Сама ж ініціатива влаштувати турнір між гуртожитками належить громадській організації «Сумщина разом», більшість членів якої – випускники СНАУ, а відтак говорять, де провести турнір, питань не виникало. Найбільш розумно провести цей турнір саме в аграрному університеті. І нас підтримали члени нашої організації, ми звернулися за допомогою до аграрної партії, яка була небайдужа до студентів аграрного університету та допомогла нам зробити це свято футболу. Ми вважаємо, що це дуже важливо, прежде всего, підтримати здорове устремлення нашої молоді, тому що ми самі знаємо, наскільки зараз всьому обществу складно, особливо складно молодим людям, у яких так багато соблазнів. Тому прекрасно, коли молоді люди тягнуться до здоров'ю, до спорту, до правильному образу життя. Тому ми, як аграрна партія, готові це всячески підтримувати, поощряти і розвивати. Голова обласної організації аграрної партії Сергій Карпенко не з чуток знає, яке воно життя у гуртожитку, бо й сам пройшов студентську школу життя, коли навчався тоді ще у сільськогосподарському інституті. Говорить, для молоді такі змагання – це і спосіб комунікації, і гарна нагода продемонструвати фізичний гард.
за нашей молодежью будущее, а только здоровая нация сможет вести нашу Украину к процветающей стране. Мы за такую идею, чтобы с этого года этот турнир стал традиционным, и в дальнейшем мы будем выступать спонсорами этого турнира, потому что это будущее нашего университета, будущее нашей страны. Переможці дебютного турніру команда «Орео» першого гуртожитку діляться враженнями, радісних емоцій не приховують. Ждали цього моменту і от виграли. «Орео» лучше всіх. Це дуже гарні змагання. Ми дякуємо усім, хто організував цей турнір і брав у ньому участь. Я люблю футбол. Залюблені у футбол заручилися підтримкою аграріїв. Відтак вже зовсім скоро розпочнуть тренування, аби наступного року довести собі та вболівальникам. Вони найкращі. Втім, легкої прогулянки суперники їм не обіцяють, адже Кубок аграріїв – престижний трофей, який мріє мати в своєму активі кожна із команд учасниць. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Не тільки пейзажі. Виставку робіт харківського художника Євгена Сигала відкрили у Сумах. Майстер презентував свої роботи у багатьох містах та країнах світу. До Сум завітав уже вдруге, аби цього разу експонувати свої нові картини. Про творчість художника – матеріалі наших журналістів. Канали Венеції, вулички Старого Риму та лісабонські трамваї. Картини художника поєднують урбаністичні мотиви з природними краєвидами. Євген Сигал розповідає, цикл робіт назвав «Не тільки пейзажі», щоб показати, краса є і в повсякденному житті, просто поряд з нами, у міських дворах та вулицях. Просто настільки красиво, чому б не зобразити от такі прекрасні види, які, ну, апріорі просто прекрасні. Ну, просто, когда ты попадаешь в какие-нибудь такие красивые места, ну, там, где все вылизано, ухожено, ну, сами по себе эти пейзажи – это уже готовые просто картины, надо только написать. Повний спектр кольорів, десятки відтінків та образів. У роботах харківського художника Євгена Сигала навколишній світ реальний, справжній, без прикрас. І в той же час чимало барвистих, насичених робіт, серед яких виділяється «Чарівна ніч». Картина була створена під впливом незвичайного сну, зізнається художник. Мені хотілося просто передати свій сон, в якому якісь образи смутні я запам'ятав, ну, какие-то обрывки сна, и захотелось воплотить это в творчестве. На выставке представлены понад 30 робіт, над которыми автор працював останні 2 роки. Проте с пензлем художник знайомий досить давно. Перші виставки організовував ще у 90-х роках. Тоді його роботи виставлялися у галереях України, Європи та США. Вже вдруге експонує свої творіння і сумчанам. Во-первых, художник презентует себя как автора разножанрового. Мы здесь увидели и портреты, и архитектурный пейзаж, мы здесь увидели натюрморт. Но лично меня впечатлили больше архитектурные мотивы. Художник показал своим широким и свободным мазком, своим жизнеутверждающим колоритом, показал, практически передал свой внутренний, открыл свой внутренний мир. Жизнь именно города внезапная такая, замечательная, схваченная моментом. Очень понравилось, очень. Да вы знаете, вот все картины великолепны, честное слово. Вот море, столько воздуха, света, жизнеутверждающее, все прекрасно. Як то кажуть, цепляє, знаєте. Або таке на якесь состояние. Не знаю, у мене такі от маленькі, от у нього... Ну, на композиційно і кольорово так вирішено. Готове рішення, знаєте, готове рішення. Окрема і особлива тема – море. Це одне з величних творінь нашого світу. І передати всю його глибину складно навіть для професійного майстра пензля. Відвідувачів вернісажу вразили в тому числі і морські пейзажі. Чудово, чудово. У мене вже є ось улюблена картина «Кораблик». Море необыкновенное, море дуже трудно рисувати, небо дуже трудно. А у нього просто потрясающе, от взгляд не можна оторвати. Старша донька Надії здобуває фах художника, тож картини оцінює з професійної точки зору. Видно, що це професійне своє діло, і по цвету безумно подобається все, і от ці його мазки, в общем, дуже подобається техніка. Для всіх бажаючих познайомитися з творчістю Євгена Сигала виставка триватиме до 7 січня. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ.
На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу potrinne.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.